Ячні боли з печінкою, чахох білі та мак-н-чіз. Ці та інші страви із нового шкільного меню відтепер готує пані Олена. Жінка працює кухарем у Миронівському НВК Шосткінської громади. Говорить, спершу діти з пересторогою ставилися до нововведень, тож доводилося хитрувати, щоб їх нагодувати. Додаємо зелені, щоб воно було гарніше виглядало, щоб їм було смачніше. Якщо діти не люблять їсти цибулю, там написано, якщо кільцями його ріжемо дрібнішими шматками, щоб діти не бачили ту цибулю, наприклад. Ось. Тому вони краще їдять. Якщо вони бачать, що там вона є, вони її не хочуть їсти. Наразі 4-тижневе меню запроваджене в усіх навчальних закладах Шосткінської громади. Воно розроблено згідно з рекомендаціями МОЗ, погоджене з органами Держпродспоживслужби і містить елементи страв відомого українського кулінара Євгена Клопотенка, який створив меню для шкіл в рамках програми «Здорове харчування». Однак далеко не всім така ініціатива до вподоби. Одні батьки нарікають, що страви не смачні, інші підтримують новий підхід. Меню – це не є догма. Ми його будемо пристосовувати, ми його будемо змінювати до вподобань чи до того, що захочуть здобувачі освіти, що захочуть діти наші. Самі школярі на нове меню не нарікають. Говорять, звичні страви стали смакувати по-іншому. І це навпаки цікаво. Почали більше давати риби, рис – це дуже смачно. Також дають нові страви, наприклад, як борщ по іншому рецепту, дуже смачний. Дуже вкусно, хорошо готують, все свіже, нормально. Нам дуже часто дають добру їжу, мені подобається, я з'їдаю все. Вихованцям дошкільного навчального закладу «Дзвіночок» настільки сподобався обід, що на столі залишилися лише порожні тарілки. У дитсадку говорять, це тому, що малеча звикла до смаку нових страв, адже впроваджувати принципи здорового харчування тут почали ще восени минулого року. Адаптований період у нас проходив з вересня місяця. Ми більш приближали до цих норм, які в нас вже є з січня, міняли блюда, вводили нові блюда, які вже в нас є, батьки це все бачили. Повара також робили нові блюда, дивилися, що в нас є, які продукти в нас є, яких нема, чи можемо ми зробити цю справу, виходячи з нашої технологічної установи. Ну і зараз ми вже працюємо в повній мірі з певним, але набором продуктів. Із введенням нового меню дещо зросла вартість харчування. У школах громади вона становить 28 гривень на день. Половину цих коштів сплачують батьки, іншу – місцевий бюджет. У садках – 32 гривні на день, 60% сплачують батьки, решту – міський бюджет. У селах, навпаки, батьки сплачують меншу частину. Вартість харчування теж менша, бо фрукти і овочі там вирощують на присадибній ділянці, а зелень беруть із теплиці. Ми себе забезпечили овочами і фруктами. Фрукти маємо сухофрукти і ягоди в замороженому вигляді. У нас достатня кількість холодильного обладнання, що нам дає. Ми зареєструвалися як оператори ринку у Сумській облдержпродспоживслужбі. Ми отримали дозвіл на використання квашених овочів, зокрема, ми заготовили огірки, капуста квашена, де ми зараз маємо можливість замінити в новому харчуванні от ті види овочів і фруктів, які відповідно на сьогоднішній день вони дуже дорогі, а цим самим ми здешевлюємо харчування. Освітяни сподіваються, що оновлене меню допоможе створити культуру харчування у підростаючого покоління. Поруч з цим наголошують, здорові харчові звички формуються у родині. Відтак закликають батьків цьому сприяти. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки спеціально для ITV.